Мене не турбує, хто буде наступним президентом США. Україна буде працювати з будь-яким президентом. Це Кулеба заявив. Дмитро, ви очільник Міністерства закордонних справ. Мені пояснювати вам хрестоматійні речі якось соромно трішки. Ну, але справа в тому, що тут президент США буде обирати. Буде він працювати з конкретними чиновниками в Україні чи ні? Бо після того, скільки лайна вилили на імовірного президента майбутнього Трампа, стільки лайна, скільки на нього вилили, ну, знаючи його епатажну натуру, можу припустити, що декого з чиновників України він просто не захоче не просто раду зустрічати в Капітолії, а в цілому бачити навіть. І це може призвести до різних наслідків. До різних наслідків в Україні. Від зміни декого в якихось кріслах до взагалі зміни зовнішнього курсу. І буде так, як колись було. Я ніколи не забуду 2019-2020 рік, коли деякі чиновники України і ЗМІ тризвонили на весь світ, коли президент штатів телефонував комусь із чиновників України, ну, звісно, кому, президенту України. Це було подією. Так ось, щоб після тонни лайна, яке на Трампа виливали за ці півтора роки, щоб не стало щось подібного. Тому що він буде обирати, з ким він буде працювати, а з ким ні. І це реалії, це от об'єктивні реалії. Не потрібно думати, що ми центр космосу, ми центр космосу для нас. А він матиме можливість обрати. Це раз. Є другий момент. А що ж робити з Трампом, який у нас проросійський, хоче здати території? Що робити з цим? Тобто ми будемо працювати з людиною, яка хоче свідомо, і про це ж розповіли в усьому просторі українському, що він хоче здати території, що він хоче, щоб Путін захопив усю Україну. А як же ви будете з ним працювати? Це якось дивно. Це якось дивно. Правда? А ось це наслідки. Наслідки неправильної, абсолютно інформаційної політики. У нас часто, як в совку, все побілено чорним і білим. Оце хороший, оце брат, оце кум, оце сват, всі інші чорні. Потім змінюється ситуація і виявляється, що потрібно оглоблю розвертати назад. А вона не розвертається. Бо суспільство впевнене, що Трамп – це просто щось абсолютно не для України. А тепер ми будемо працювати, якщо він захоче. Якщо він захоче з вами працювати.